Є у нас на телефонному зв'язку В'ячеслав Потапенко. Добрий вечір. Ви нас чуєте? Так, добрий вечір. Чую. Хотіли б вас почути. Подібне рішення президента Російської Федерації. Бачимо, що є вже одностайна позиція європейських лідерів ОБСЄ, України про засудження такого рішення. І багато хто каже, що це крок назад і суперечить мінським домовленостям. А ви як вважаєте, як це можна розцінювати? Ну, я вважаю це як наступний крок ескалації конфлікту. Це фактично такий наступ, агресивний крок з боку Росії щодо можливості укладання якогось миру і нормалізації ситуації в Донбасі. З іншого боку, на сьогоднішній день Російська Федерація сприймає територію Східного Донбасу фактично так, як Абхазію або Південну Осетію, тому вона таким чином і поводиться. Україна і інші учасники мінських переговорів, нормандського формату і так далі заявили свій протест, занепокоєні такі ситуації, але якихось практичних кроків тут зробити неможливо, тому що в цих районах існує кордон тільки з Росією, і Росія може сама фактично визначати, кого, як і на яких умовах запускати на свою територію, що по факту відбувається вже майже 3 роки. Тому В'ячеславе, а чи можемо ми очікувати, можливо, поглиблення чи збільшення санкційного списку або фізичних осіб, або компанії через таке рішення, через рішення визнавати деякі документи, які фактично видають зараз бойовики? Ну так, фактично це нічого не змінить. Це просто такий дипломатичний крок, це демонстрація своїх агресивної позиції, своєї сили, скажімо так, от і все. А фактично ця ситуація, звичайно, нічого не змінить. І так же люди приїжджали, їх пропускали. І все. Просто тепер люди на цих територіях повинні мати будуть і українські документи, і ці документи, або російські. В принципі, як це відбувається там в Криму і так далі. На жаль, для людей це буде певна складність. А далі, звичайно, будуть списки, далі, звичайно, СБУ українське буде працювати з цими списками, і тоді з часом, звичайно, вже можливі всякі санкції стосовно різних виплат. Це буде вже залежати від політичної позиції українського керівництва. А В'ячеславе, як ви вважаєте, на мінські перемовини це дійсно може вплинути чи ні? Це вже вплинуло негативно і не тільки на мінські перемовини, це вплинуло і на зустріч з безпеки у Мюнхені, під час якої це і було озвучено. Тому, насправді, це таки не дуже добрий сигнал. Це Росія показує, що вона робить свої кроки, не зважаючи на інших. І фактично на сьогоднішній день міністр іноземних справ Росії Лавров переклав відповідальність за невиконання мінського процесу на Францію і на Німеччину, і він вважає, що вони повинні тиснути на президента України для вирішення мінського процесу. Мова йде про ці політичну частину угод, про той закон, який був прийнятий, про проведення виборів на цих територіях без вирішення питань безпеки, без цих виборів. Тобто це інструмент тиску і демонстрація позиції. Можна зробити, це моя така гіпотеза, таке припущення, що
цей інструмент Путін використовує у своїх перемовинах із Сполученими Штатами Америки, які ну таким чи іншим чином проводяться ці консультації. Ну, ми про це мало що знаємо, про це не дуже пишуть, але, звичайно, вони відбуваються, і таким чином Росія демонструє свою силу і демонструє, що якщо не, ну, це чіткий сигнал, що якщо Україна не буде виконувати політичну частину угод, тобто проводити вибори без забезпечення безпеки східних районів Донецької і Луганської області, то Росія переведе ці території в такий режим, як Абхазію, Південну Осетію або Придністров'я. Ну, от, можна зробити такі висновки. Вячеслав, ну а от по вашему мнению, какой должна быть реакция мирового сообщества и Украины в целом? Вот как мы должны реагировать на подобные действия со стороны Российской Федерации? Ну, на сегодняшний день важко говорить про світове товариство, колись він називався, умовно кажучи, Союз Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і союзних ним країн. На сьогоднішній день ми дуже часто чуємо про різницю в позиціях між Великобританією, Європейським Союзом, Сполученими Штатами, Європейським Союзом, різних країн Європейського Союзу. Це по-перше. Ну, що стосується України, ну, Україна робить, я так розумію, все, що може. І ми заявляємо в різні міжнародні органи про це, що це є порушення міжнародних угод і конвенцій і так далі. Ну, а практично Україна може отримати базу даних людей, які мають Донецької, Луганської Народної Республіки і, ну, якимось чином теж вводити якісь свої обмеження на там на пересування, на якусь підтримку, на якісь юридичні дії і так далі. Тому що ви ж бачите, що зараз навколо цього дуже багато всього йде. Оця торгівля вугіллям, блокада. Тобто за цими великими політичними переговорами фактично ховається вирішення господарських питань таких нагальних, як торгувати, як людям їздити, хто кому буде платити пенсію, оці всі виплати соціальні і так далі. Я так розумію, що, звичайно, якщо люди отримають інші паспорти, будуть дані, тоді можна з цим робити якісь заяви і якось підтверджувати, що всі ці люди не є на українській території, вони є громадянами іншої країни, то Україна не може за них відповідати. Тобто це такий певний крок до фактичного відділення цих територій. Хоча поки що Україна офіційно займає таку позицію, що їх треба приєднувати і якось вирішувати всі нагальні питання. Тому будемо дивитися. Ви вважаєте, от виходячи з тієї логіки, ви казали про те, що люди будуть змінювати паспорти. Тобто зараз з визнанням таких документів, наскільки можливий крок, от хтось, деякі експерти кажуть про те, що Росія може видавати і свої паспорти на території ЛНР та ДНР самопроголошених? Ну, дивіться, за українським законодавством громадянин України може мати тільки один паспорт. Наявність другого паспорту будь-якого, ізраїльського, російського, там, польського, якого завгодно, є порушенням. Тобто, звичайно, такі паспорти є у багатьох громадян України, але, ну, як сказати, про це не дуже демонструють, і їх використовують там на територіях інших країн і так далі. Але наявність цього якогось іншого паспорту, коли цих людей небагато, воно не становить ніякої загрози і не формує ніякого навантаження на бюджет держави і так далі. В ситуації, коли мова йде про мільйони людей, тут можуть бути рішення і по діючим законам України будь-яка людина, яка
за будь-якими мотивами отримала інший паспорт, вона фактично може бути, ну, притягнена до відповідальності, от, і до неї можуть, ну, бути застосовані різні санкції. Тобто, ну, можна так розуміти це, що буде якісь кроки України з цими базами даними щодо обмеження. Я думаю, що якась матеріальна підтримка з боку України буде обмежена. Можуть виникнути якісь проблеми із перетином кордону і так далі, якщо буде встановлено, що у людини є ці паспорти. От те, що можна прогнозувати. Які конкретно кроки будуть робити чиновники, це буде залежати від дуже багатьох факторів, в тому числі і зовнішніх, тому що, ну, яку позицію займе, ну, Німеччина. В'ячеслав, будемо дивитися, яку позицію буде займати Німеччина і інші європейські країни. Дякуємо за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаю, ми спілкувалися з політичним експертом. У нас на зв'язку був В'ячеслав Потапенко.